Підлітковий вік. Як змінюється поведінка дитини у цей період? І що можна порадити батькам, які не бажають втрачати контакту із своїми дітьми? Про це можна буде поговорити на тренінгу для батьків, як перечекати бурю підліткової кризи, який відбудеться у Харкові двічі – сьогодні і через тиждень. А зараз у нас у студії співорганізаторка цього тренінгу, психологиня Анастасія Безродова. Анастасію, доброго ранку, дякую, що прийшли. Добрий ранок. Анастасія, хотів би почати з вікових рамок. От підлітковий вік. Я в різних джерелах, в науково-популярних статтях, у психологічних різних працях зустрічав різний оцей проміжок підліткового віку. Від 11 до 15, 14 до 19, від 9 до 17. Який проміжок от ви використовуєте? От, з якою термінологією ви працюєте? Ну, якщо казати про цей вік, то неможливо не казати про соціокультурні відмінності в різних країнах. Тому він буде різний, ну, відповідно до того, про яку країну ми говоримо. Проте можна казати, що це десь приблизно 11-17 років, коли починаються фізіологічні, психологічні та гормональні зміни у дитини. Угу. Ну, це можна застосовувати цю періодизацію до України? Так, звичайно. Угу. Як в цей період змінюється дитяча поведінка? От як, по чому батьки можуть розпізнати, що дитина стає підлітком? По дитині з'являється потреба бути автономною від батьків, з'являється потреба на особистий простір. Вона починає цікавитися більше інтимно особистісними стосунками. Її найважливіше оточення стає, однолітки стають її найважливішим оточенням. Вона стає більш емоційною та чутливою до якоїсь, може, критики або навіть будь-якої ситуації, що з нею відбувається. Підлітковий вік завжди супроводжується ось такими рисами, ну, появою таких рис характеру, як дратівливість, сонливість, ось такими характеристиками, висока втомлюваність. Чи це може і по-іншому протікати? Звичайно, може протікати по-іншому, але от цікаво, ви сказали про сонливість. Мені здається, це більш, ну, таке не дуже часте явище. Дратівливість, агресія навіть більш звичайна для цього віку, і багато підлітків її проходять, бо підлітковий вік – це такий момент сепарації від батьків, тому з'являються якісь ситуації між батьками та дитиною, коли батьки щось хочуть від дитини, вони намагаються її якось спонукати до чого, дитина вона протестує і відбувається агресія. А ця агресія, вона характерна для дітей у відносинах тільки з батьками чи й з однолітками? От... З однолітками вони більш важливі, тому тут вже трохи по-іншому буде протікати розмова чи спілкування. Більше агресія все ж таки може бути направлена на дорослих. Не завжди це батьки, але це можуть бути вчителі. Тобто всі ті люди, які були для дитини важливі до підліткового віку. Зараз вона намагається стати дорослою, тому вона їх таким чином трохи від себе віддаляє. Угу. Які ще мотивації, крім цієї мотивації, ну, виділитися і зайняти своє місце серед однолітків, можна виділити у цей період? Соціальні мотивації, соціальні потреби. Соціальні є ще якісь? Соціальні потреби. У різних дітей по-різному. Багато хто в цей вік починає чимось займатися, чимось цікавитися. Якщо він хоче досягти певного успіху серед своїх однолітків, і тому хтось йде конструктивним якимсь, конструктивною дорогою, тобто розвивається в якомусь творчому, може, аспекті. Хтось починає робити якісь речі, які йому можуть нашкодити, але це теж... Це все індивідуально чи залежить від оточення? Оточення впливає. Воно дійсно впливає, але важливо ще й сама дитина, особистість, яка була сформована батьками та соціумом, найближчим оточенням до підліткового віку. І ось таке питання, якщо в дитини підлітковий період пройшов, ну, відносно спокійно, от про себе можу особисто сказати, що мені здається, великих турбот батькам я у цей період не приносив. Ось що можна сказати про таку дитину і чи це може викликати занепокоєння, чи має викликати занепокоєння у батьків, ну, і в самої дитини? Чи це нормально? Ну, дивіться, напевно, ваші батьки дуже багато вклали в ваше найближче оточення у вас, коли ви були дитиною. Тобто, можливо, у вас були дуже близькі стосунки, і тому ви довіряли. Тому,
Ми бачимо якісь фільми, де підлітки бунтують, і вони бунтують дуже сильно. Проте в реальному житті цей бунт може проходити більш легко. Ну, ось так, я, власне, про це й казав, що так. Бунт, можливо, і був, але не такий, як... Ну, тобто він був не такий значний, не такий масштабний, вірно. Угу. Як батькам ви порадили будувати стосунки із дітьми у цей період? Є загальні поради? От, як тут краще повестися? Як спілкуватися? Ну, по-перше, треба поважати дитину. В будь-якому віці, в підлітковому також, треба бути відкритими до змін, які відбуваються з дитиною цей період, і нормально до них спокійно ставитися, приймати, бо це проходить всі діти. Дитина в цей час, вона формується і вона починає доросле, ну, як такий перший крок у доросле життя. Якщо батьки починають дуже тиснути, то це може мати негативні наслідки, дитина не буде самостійною, тобто так, якщо батьки зламають дитину у цей тобто вік. Тобто диктат і повчання у цей період вони не діють, так? Майже не діють. Більше діють якесь спілкування, але дуже важливо, щоб воно було ще до того, як дитина у цей вік прийде. Тому що якщо дитина не вміє довіряти батькам, з якогось приводу, тобто всі сім'ї різні, то коли вона буде вже опиниться у підлітковому віці, напевно, і батьки такі, о, треба з нею зараз поговорити і встановити стосунки такі більш близькі, то вона злякається. Це має бути плавний процес. Так, звичайно. Тобто переходити в підлітковий вік, готуватися до нього в родині, треба ще до того, як він наступить. Тобто, ну, коли дитина ще мала. Так, ви сказали про це легке послаблення, так, контролю батьків над дітьми у цей період. А чи не переросте оця свобода у вседозволеність? Тобто неконтрольованість дитини. От наскільки це є великою загрозою? Це не про послаблення, це може не про посилення тиску саме. Контроль буває різним. Тобто можна контролювати дитину, казати «роби або не роби», а можна сказати «а давай ми подивимося, як ми це можемо зробити, як ти можеш», тобто спілкуватися. Можна приймати участь у її житті, долучатися, і тоді це теж буде певною мірою контроль. Тобто контроль буває різним. Угу. А бажання батьків чогось навчити дитину власним прикладом, от він не буде сприйнятий як повчання, як моралізаторство в цьому віці? Скоріше за все буде, але все ж таки повертаємося до того, що яке спілкування. Як саме? Якщо це відбувається у формі монологу, тобто батьки кажуть, дивись, оце правильно, це неправильно, так робимо, так не робимо, я так робив, скоріш за все, дитина не дуже буде відкрита до цього. Проте, якщо буде якийсь діалог, і батьки будуть бажати отримати зворотній зв'язок від дитини, і спілкуватися саме, пояснювати, запитувати. Тобто не зосереджуватися на собі, а запитувати, так, і потім уже відповідно якісь поради давати, так? Так, на власному прикладі, все вірно. Я хотів спитати ось ще про що. Ну, це підлітковий вік, як ви сказали, він характеризується періодом статевого дозрівання. У дитини неминуче виникає питання про секс. От як про це говорити з дитиною? По-перше, і чи треба? Звичайно, треба, але говорити в підлітковому віці про секс теж трохи вже запізно. Бо бажано, щоб дитина, коли вона все ж таки вже опинилася в цьому віці, вона знала про всі ці зміни, які з нею будуть відбуватися, емоційні, психологічні. Вона має знати про гігієну, яка буде змінюватися у цей період. Тобто... Тож коли краще поговорити з дитиною про це? Я гадаю, що вже, може, в... За кілька років? Так, чи? Так. Ну, тобто... це дуже цікаво, бо коли дитина мала, ми не знаємо, як з нею правильно розмовляти. І у цьому випадку дуже класно, коли батьки знають якісь джерела, от як зараз дуже багато інформації від сексологів, саме дитячих є, які розповідають, як правильно говорити дітям, так, щоб вони вже були готові, і це як не було травмуючими для них інформацією. Якщо вже підліток, тоді можна оцей контент, тільки безпечний, перевірений батьками, надати дитині. Тобто, якщо є якісь, знаєте, спілкування між батьками та дітьми, або ця тема є табу, або дитині незручно про це говорити з батьками, тоді можна надати цю інформацію і сказати, дивись, оця жінка, вона сексолог, ми можемо до неї сходити на консультацію, якщо ти хочеш, в тебе є питання, або можеш подивитися, може ти знайдеш якісь поради для себе. До речі, от про табу,
щойно згадав, була ситуація у школі. У мене, коли ми вивчали біологію, то якраз на темі статевого дозрівання наша вчителька біології ну, відмовилася, проігнорувала цю тему і просто попросила нас самих вивчити цей параграф і потім писати ну, якусь роботу за цим параграфом. От це правильний підхід. Він, звичайно, не стосується батьків, але з боку вчителя. Ну, дивіться, напевно, вчителька сама відчула якийсь такий, їй було не дуже комфортно, може вона була старшого покоління, їй було незручно розмовляти так з дітьми, з підлітками про це. Класно, коли є фахівець віку, який ближчий до дитини, так, до підлітка, ну, я маю на увазі, коли це молодий якийсь спеціаліст, який вільно розмовляє, і який не відчуває себе незручно у цій ситуації, тоді може його запросити. Залучати так, спеціаліста так, на залучати. Такі уроки. Так. Додатково, так. Підлітки і соцмережі. От чи є сенс обмежувати підлітка в його віці у використанні соцмереж з боку батьків? Наскільки це ефективно? Треба, по-перше, розуміти, що ставлення батьків до соцмереж різне. Якщо батьки самі залучені до соцмереж, і вони спокійно, більш спокійно це сприймають. Якщо ні, то вони в певний проміжок часу починають хвилюватися про це. Проте на зараз, на цей час, для дітей саме соцмережі – це такий спосіб спілкування з однолітками. Тобто вони менше приділяють, може, уваги спілкуванню особистісному і спілкуються, це їх світ. Він дуже значний для них, і вони його потребують. Якщо його дуже швидко, сказати так, що ти не будеш спілкуватися, ти маєш обмежувати, то дитина почне хвилюватися, нервувати, злитися. Ну, тобто буде якось батькам давати зворотній зв'язок, що так робити не треба. А ось така поведінка батьків, коли вони лайкають кожну фотографію дитини, Це більш сучасне і більш прийнятне для цього покоління, оскільки таким чином батьки, вони є частиною цього світу дитини, і коли дитина може захоче щось поговорити про щось розповісти, їй буде це зробити простіше. І це дуже важливо, оскільки зараз соцмережі, вони дійсно не дуже безпечні. Ми знаємо про людей, які можуть якось впливати на дитину, чи може бути для неї загрозою, і важливо, щоб батьки про це теж говорили. Тобто хай там як, але батьки все-таки мають якийсь контроль на цій ситуації. Звичайно. Батьківський контроль, вони є зараз безліч способів дивитися, який контент переглядає дитина. Це дуже важливо, кібербезпека, вона є важливою. Якщо ти не можеш її надати, створити, так, якось через комп'ютери, і ти можеш її створити спілкуванням. Проте, якщо батьки не сучасні, їм буде це зробити трохи важче. Треба залучатися до цих соцмереж батькам. Так, Анастасія, останнє вас запитаю. Часовий проміжок підліткового віку, от чи треба його змінювати? Тому що от я посилаюся на експертів, опитаних медичним журналом Lancet, вони пропонують продовжити підлітковий вік, верхню межу. Ну, посилаючись на те, що от зараз пізні шлюби і інфантильна молодь, інфантильніша, ніж ну, вони порівнюють із періодом 30 років тому. Чи стикаєтесь ви з дітьми, які ну, підліткові ознаки яких припадають на пізній період? Дивіться, підлітковий вік – це ж не тільки психологічні зміни, це також зміни і фізіологічні, і вони починають відбуватися в певний час і протикають певний час. Тобто не можна сказати, що зараз ми переносимо це, тому що більш інфантильні. Ну якщо в розумінні поведінки людини у цей період. Те, про що ви кажете, це більше про молодь, тобто про вік, який 20+ може. Ось там може якось розширювати його потім, тобто не 30 років, а може трохи більше. А ось саме підлітковий вік мені не доводилося зустрічатися з дітьми, які були б у 18 років ще підлітками. Тобто вони вже... За фізичними ознаками, так? Скоріше, за психологічними, емоційними. Тобто ті підлітки, з якими зустрічалася я в своїй роботі, вони все ж таки у 17-18 років вони вже приходять до молоді. Тобто не підліток, а вже молодь. Ну от я скажу, що от медичний журнал, він експерти опитані медичним журналом, вони пропонували підняти до 24 років, вважаючи, що ось це є справжня нинішня уже верхня межа підліткового віку. Тоді про інше спитаю, як реагувати на замкненість підлітка у цьому віці? От наскільки це серйозна
проблема, не знаю. Це дуже важливий аспект, оскільки дитина, вона може бути замкнута в цьому віці, це може бути нормально, проте дуже важливо, щоб коли це сталося, батьки розуміли, наскільки вона замкнута, наскільки, що з нею відбувається у цей момент. Тобто вона просто трохи хоче побути на самоті, або в неї настільки вона відчуває, ну, таку дуже важкі емоції переживає, і вона намагається їх не просто подолати, вона в них знаходиться, і їй треба допомогти. Як тут найкраще, найслушніше батькам підійти до цієї ситуації? Напряму спитати, чи якось, ну, знайти інші способи? Скоріш за все, якщо вони спитають прямо, дитина не зможе їм відповісти, навіть якщо хоче, бо вона може не дуже добре сама себе розуміти. Тобто можна залучити психолога, можна спробувати, але батьки мають бути готові, що дитина не зможе їм дати ти той зворотній зв'язок, якого вони очікують. До речі, так, ну, ви навели одну ситуацію, коли можна звернутися до психолога, так? Ну, так. Порадити. А які інші ситуації? От коли вже слід, ну, батьки бачать, що вони не справляються самі, їм слід поговорити з психологом. Дімі дитині. Дивіться, я, в принципі, раджу, як звертатися, якщо є якісь питання взагалі, ну, тобто вони можуть не бути пов'язані саме з підлітковим віком, але може бути якісь порушення комунікації між батьками і дитиною. Тобто це може бути навіть раніше, ніж підлітковий вік. Або якщо батьки відчувають якусь невпевненість собі, тоді чому б не звернутися? Психолог може допомогти батькам зрозуміти, що саме їм треба змінити в спілкуванні з дитиною, що саме їм треба зрозуміти, і тоді вони будуть почувати себе більш впевнено. Я нагадаю нашим глядачам, що ви є співорганізаторкою тренінгу «Як перечекати бурю підліткової кризи для батьків», і цей тренінг відбудеться у двох частинах, так, сьогодні і через тиждень. От щоб глядачі, гості, батьки зможуть побачити сьогодні, чого навчитися, а що в другій частині? От якщо так, сьогодні перша частина тренінгу, вона буде направлена на те, щоб батьки зрозуміли, що саме відчуває дитина, щоб вони, може, якісь свої ілюзії розвіяли і почали чути і розуміти, відчувати дитину. А наступна частина тренінгу, вона... Я переб'ю вас, вибачте, а діти при цьому не будуть присутні? Ні, так, це звичайно, тільки для це саме для батьків тренінг. Угу. А наступна частина, вона вже надасть їм можливість трохи краще зрозуміти механізми взаємодії з дитиною. Таким чином. Ви будете працювати на якихось прикладах, це мультимедійна презентація, щось інше, можете писати про це? Це буде щось на кшталт гри, тобто ми з колегою розробили спеціальні матеріали, які допоможуть батькам пройти певні етапи, тобто вони будуть як такими дослідниками трохи про той стан розуміти краще, досліджувати його, який переживає їх дитина. Так, Анастасію, дякую, що прийшли, маємо вже закінчувати. Говорили з Анастасією Безродновою про те, як батькам владнати ситуацію з підлітками, як знайти контакт і не втратити його у цей складний для них період.